Вітаю вас, друзі! Про напади на мене є як багато новин, так і відвертих фейків, а тому цей випуск я хочу присвятити темі третього нападу, коли загинув один із нападників. Це відео я записую для того, щоб розповісти не лише про те, як цей напад відбувався, а й щоб розказати вам, як він планувався. Буквально вчора я отримав ще деякі цікаві матеріали і просто не можу з вами ними не поділитись. Моя розповідь буде ґрунтуватись на матеріалах сайтів Слідства.Інфо та Інсайдер, де раніше вже було оприлюднено частину інформації, і іще на деяких доказах. Майте на увазі, що це далеко не повна картина злочину, тому що я обмежений таємницею слідства і не можу вам розповідати усе, що знаю. Отже, почнемо спочатку. 24 травня 2018 року, приблизно о 19:00 в парку обласної ради в Одесі зустрілись 4 людей. Це Іван Кузнєцов, Олександр Ісайкул, Віталій Посувайло та Олександр Подобєдов. Кузнєцов та Ісайкул – це два виконавця злочину, котрих на місце туди привезли два співорганізатора – Посувайло та Подобєдов, і там же вони давали інструктаж. Посувайло привозив Ісайкула, а Подобєдов привозив Кузнєцова. І це не просто слова, а реальні документи, які опублікувало Слідство.Інфо. Ця інформація випливає зі свідчень одного із організаторів Посувайла, посвідчення та підписи котрого є в матеріалах справи. Парк обласної ради розташований на проспекті Гагаріна в Одесі та знаходиться на відстані трохи більше 1 кілометру від будинку, де я мешкав. Шлях туди пішки займає близько 17 хвилин. Після того, як наші вбивці-невдахи отримали інструктаж, вони одночасно вимкнули свої мобільні телефони та, скоріш за все, передали їх співорганізаторам. Далі вони вирушили до мого будинку та стали чекати, поки я буду повертатись додому, щоб потім напасти. Правда, у адвоката нападників трошки інша версія. Потерпевший говорит, что они, не собираясь нападать на Стерненко, встреча была случайной? Ну, конечно. Почему это не была встреча? Это они шли по улице друг на другу навстречу. Это стечение обстоятельств, шли навстречу. Скажіть, а ви часто з друзями гуляєте вночі в чужих містах біля незнайомих під'їздів? Може, я просто чогось не розумію? Але повернемось до теми нападу. Через 4 години після того, як Кузнєцов, Ісайкул та інші почали чекати на мене, я повертався додому разом зі своєю коханою. Ось тут я припаркував свій автомобіль. В цей момент Ісайкул та Кузнєцов і співорганізатори стояли ось тут. Я з коханою підійшов спочатку у супермаркет Обжора, а потім звідти вирушив до себе додому разом із молоком, кефіром, і іншими речами, які я ніс з собою з супермаркету. Важлива деталь. В цей час GPS-трекери, які мені до автомобіля причепили поліцейські, передавали інформацію про переміщення мого автомобіля співорганізаторам. Також хтось іще візуально повинен був стежити за мною з іншого боку, адже я рухався від супермаркету додому маршрутом, котрий виконавці та Подобєдов і Посувайло не могли бачити, адже знаходились з іншого боку двору. Приблизно о 23-й, коли я зі своєю коханою повертався додому і вже практично підходив до будинку, Олександр Подобєдов, сидячи в автомобілі темно-зеленого кольору, блимнув фарами, таким чином подавши умовний сигнал, і Кузнєцов з Ісайкулом побігли через арку в двір мого будинку мені назустріч. Це підтверджується показаннями свідків та ще деякими доказами. Є люди, які бачили, що за 22:57, а виклик в швидку стався в 23:12, тобто в період між нападом Сергієм, ці дві особи. І одна людина молода познала того, кого вбили, що це був один із тих, хто набіг в арку. Бачили, як вони на сигнал автомобіля, це я їх розпитав, це вам якість поліції, повернемося зараз також до цього. Вони живуть якраз там в тій арці, над тією аркою, вірніше, в того будинку, куди це хто? Двоє чоловік з дружиною, молода пара. А, це свідки? Свідки, так. Да. І вони проводили свого друга, відвозили на роботу, в той момент спустилися і бачили, і цей друг їм розповів, що стоїть оця машина підозріла, і там сидить, як вони сказали, не слов'янської зовнішності чоловік, і їм здалося, що це ті, хто грабують автомобілі. Вони звернули на це увагу. В цей момент він моргає фарами, і ці двоє біжать. І він з одного з них, оцього більшого, який Кузнєцов, він його впізнав, який лежав битий. Я говорю, це точно він? Він каже, це точно він. Значить, їх 4 було, як мінімум їх було 4. Один був в дворі, який слідкував за Стерненко, дав сигнал, цей дав сигнал тим, і ті побігли. І коли ми підходили вже до будинку, то Кузнєцов та Ісайкул швидко попрямували до мене і буквально за 30 метрів від мого під'їзду на мене напали. Почали бити мене по голові та дуже серйозно розрізали мені руку в 3 місцях. У відповідь я почав
захищатись за допомогою ножа, почав хаотично відмахуватись від них, щоб просто їм не дати себе вбити. І діяв у відповідності до частини 5 статті 36 Кримінального кодексу України, котра дозволяє громадянам захищатись як завгодно у випадку, якщо на вас нападає група та ще й озброєних осіб. Нападники не чекали опору та почали розбігатись в різні боки. Я на той момент не знав, чи поранені вони, чи ні, і почав переслідувати Кузнєцова для того, щоб затримати. До речі, за 3 тижні до того я вже затримував виконавця другого нападу, який стріляв мені в потилицю теж біля мого будинку. Кузнєцов пробіг кілька десятків метрів по ось цьому маршруту та впав на землю. Коли я підійшов до нього, то побачив його поранення і одразу став викликати для нього швидку. І поки я телефонував у швидку, то помітив, що з моєї лівої руки буквально фонтанує кров. І тоді я зрозумів, що, скоріш за все, у мене перерізана артерія. І почав намагатись надати собі допомогу. Добре, що поряд проходив чоловік, котрий допоміг мені ременем перетягнути мою ліву руку і трохи зупинити кровотечу. Після цього я дістав свій телефон та увімкнув Фейсбук-трансляцію для того, щоб розповісти, що на мене відбувся новий напад. Потім Фейсбук видалив відео та забанив мою сторінку, але якщо ви його не бачили, то зможете знайти посилання на нього в коментарі під цим відео. У той же час Олександр Ісайкул почав тікати і, скоріш за все, викинув ніж, котрим мене поранив. При цьому він теж мав поранення, але не викликав собі швидку, не шукав нікого, щоб викликати поліцію, нікуди не скаржився і був затриманий аж за 15 кілометрів від місця скоєння нападу. При цьому під час першого допиту він сказав, що просто хотів забрати у мене мобільний телефон. Пам'ятаєте першу версію, що вони хотіли у нього нібито телефон забрати? Да, телефон. Потім, а зараз у них Была з'явився версия адвокат случайная Чумак. встреча. Вам не здається, що якби він дійсно був потерпілим, то якось би діяв трошки інакше? Може, він намагався би повідомити правоохоронні органи про те, що на нього раптом напали, але насправді він цього не зробив. Посувайло та Подобєдов теж тоді втекли з місця події. Ось так відбувся третій напад на мене і, слава Богу, невдалий. Але цей випуск я вирішив записати не тільки для того, щоб вам про це розповісти. Справа в тому, що я натрапив на сторінку виконавця Ісайкула в забороненій соціальній мережі ВКонтакті. Раніше я не міг її знайти, бо шукав за прізвищем Ісайкул, але виявилось, що він підписав себе в соціальній мережі з помилкою, як Іслайкул. Свою сторінку він перестав вести одразу після участі в нападі на мене. І ось там я знайшов деякі фото, які підтверджують зв'язок виконавця із організаторами Подобєдовим та Посувайлом. Почнемо з оцього фото. Подивіться, які янгольські обличчя. Дивлячись на них, навіть не можна уявити, що ці люди можуть брати участь в замовних нападах. Тут щонайменше добрі сім'янини та академіки. Ось і наш герой Ісайкул, а ось і організатор Подобєдов. А ось оцей справжній батько з дитиною на руках – це співорганізатор Віталій Посувайло. Ось іще цікаве фото. Тут знову Ісайкул разом із Подобєдовим. А ось на цьому фото Ісайкул вже разом із Посувайлом. Також Посувайло та Ісайкул є співзасновниками громадської організації з красномовною назвою «Ні свавіллю та беззаконню». І всі ці фото та дані, які я показував, вони підтверджують, що всі ці люди можуть бути пов'язані між собою і можуть бути причетними до злочинів проти мене. Все, що я сказав до цього, також підтверджується доказами, показаннями свідків, експертизами і не тільки. І матеріалів більш ніж достатньо для того, щоб їм повідомляти про підозру, але чомусь через 1,5 роки після нападу досі ніхто не став підозрюваним. Чому? Питання, мабуть, риторичне. І далі я вам розповім іще про деякі дуже важливі факти щодо цієї справи. Виконавці не проживали в Одесі на момент скоєння злочину. Кузнєцов мешкав у 30 кілометрах від міста, а Ісайкул в 30 кілометрах у інший бік. Всі 4 фігурантів були безробітними, а увечір, коли Кузнєцов пішов для того, щоб напасти на мене, він своїй дружині повідомив, що йде просто по роботі. Он на тренировки выезжал, по поводу работы общался, хотел уже начать работать. И в этот день он тоже поехал по поводу работы поговорить. Так, вот с этого места поподробнее. То есть он искал работу, да? Интересовался. Не то, что искал, а интересовался. Еще раз, он в этот день, в четверг, поехал в Одессу. Сказал по поводу работы. Сказал по поводу работы. Человек, с которым он был, второй, скажем так, пострадавший, который выжил после ножевого ранения. Вы знали этого человека. Он общался, они друзья. Мы вообще без понятия. Ну хорошо, вы говорите, он поехал искать работу. Ну кому-то конкретно, ну не на улице искать, же а по еще. поводу работы. По поводу. То есть он Ну, поехал он с же кем-то не- говорить, да?
уже понимаем, что да. І тут вона права. Дійсно, для Кузнєцова нападати на людей вночі біля їх під'їздів – це могло бути роботою. Також не можу ще не сказати про спекуляції деяких представників Авакова, які тиснуть на жалість і кажуть, що ось Кузнєцов, він був батьком 3 дітей. Убийство в Одессе человека, отца 3 детей, вот этим псевдоактивистом Стерненко. Якби він дійсно думав про своїх дітей, то він би пішов кудись на нормальну роботу. Ну або сидів би вночі з ними вдома, а не йшов би нападати на людей під під'їздами. Але все одно краще, аніж сам адвокат представників сторони нападників, я сказати не зможу. Он выполнял свой отцовский долг. Он у мамы брал деньги, он иногда имел подработку, он содержал. И новая супруга, его уже вдова, она объяснила, что когда у него были какие-то деньги, он помогал и своей действующей семье, і, звісно ж, содержав своїх дітей. А ще ціла купа проросійських істот каже, що Кузнєцов був воїном, що він захищав Україну і навіть колись служив в АТО. Кем был Иван Кузнецов? Не военнослужащим ли Вооруженных сил Украины, который по своему долгу должен был защищать страну? Не его ли он жизнь решил? Проте це брехня. Кузнєцов ніде ніколи не воював, крім мого під'їзду. Звісно, 10 років тому він проходив строкову службу у Новомосковську. Але знаєте ж, коли кажуть, що батько 3 дітей і ще й учасник АТО, це ж звучить набагато емоційніше. За місяць до нападу Подобєдов був у орієнтуванні поліції, і якби його затримали, можливо, замах взагалі не відбувся би. Зараз він нормально себе почуває та навіть недопитаний. За 1,5 роки після скоєння злочину. Посувайло теж непогано себе почуває і не має статусу підозрюваного. Виконавець Ісайкул є професійним боксером, і про це свого часу навіть казав його адвокат. Один из них, который сейчас выжил, это достаточно серьезный, хороший спортсмен, боксер. Занимался спортом, сам преподавал бокс. Поэтому, если бы он планировал осуществлять это нападение, я думаю, что мы бы не говорили о том, что кто-то успел в какой-то промежуток времени достать оружие для его предотвращения. Кузнєцов теж був хорошим спортсменом та мав непогану професійну підготовку, про що нам розповідає його ж дружина. Физически он был хорошо развит, Очень. подготовлен. Конечно. Он занимался. Если бы он всегда хотел что-то занимался. сделать, он бы сделал. Ісайкул досі не допитаний у справі щодо нападу на мене. А 17 березня 2019 року він покинув територію України і виїхав через пункт пропуску Маяки на територію Молдови, і востаннє його бачили в Німеччині. Це відбулось ще в березні місяці. По сьогоднішній день Ісайкул навіть не у розшуку. Інформації насправді набагато більше, і до нападів причетні також і одеські поліцейські, котрі викрадали речові докази з кримінального провадження, що визнала сама ж поліція. І тому зараз слідство веде Служба безпеки України, проте чомусь досі немає жодних результатів. Також поліція не надавала мені охорону після кожного з нападів, цинічно відповідаючи, що немає ніякої загрози для життя і здоров'я. Подумаєш, стріляють тобі в голову. Яка ж це загроза для життя та здоров'я? Зате поліція надала охорону виконавцю Олександру Ісайкулу. Дмитро Головін, генерал поліції, начальник поліції області, який приймав це рішення. До пошуків долучилися місцеві місцелівці, як-то не так. Він раптом під час допиту, коли його стали допитувати по справі щодо нападів на мене, він забув всі деталі щодо цієї справи і відмовився давати будь-які свідчення. А зараз Головін взагалі є підозрюваним у справі щодо розкрадання цигарок, які були речовими доказами, та продажу їх до країн Європи. В чому мотив нападів на мене? Я гадаю, що цю інформацію знають тільки замовники, тому що в Одесі протягом дуже короткого проміжку часу відбулось аж 10 нападів на громадських активістів, під час котрих деякі люди мало не загинули. Слава Богу, що всі лишились живі. Але, наприклад, мене почали переслідувати після серії акцій проти Росії, в яких я брав участь, та після того, як я виступив проти забудови літнього театру в Одесі, котру планував вести партнер Труханова Володимир Галантерній. Станом на сьогодні ніхто не повідомлений про підозру по справі 3-го нападу на мене, а по справі 2-го нападу сидить тільки виконавець Баймукашев Абзала Мангалійович, котрого я і затримав. Тобто, якщо я його тоді б не упіймав, то по всім справам щодо нападів на мене взагалі б ніхто не відповідав. А в той же час цілий медіахолдинг Медведчука,
купа різних регіоналів і навіть російське телебачення, а також працівник одного з каналів Медведчука і підозрюваний у справі щодо розстрілу в спину чоловіка, відомий блогер Анатолій Шарій, каже, що взагалі нападів на мене не було, що я це все придумав. Ну так, це, мабуть, я сам себе бив, різав, стріляв, а отой затриманий, то це просто теж якийсь випадковий перехожий. Каких нахрен нападениях? На каких активистов? Никакой защиты не было. Я здесь не вижу, извините меня, никакой самообороны и близко. Просто ее здесь нет. Ну і зараз інтереси сторони нападників захищають люди регіонала Портнова. По поводу Стерненко я вас проинформирую. Как известно, мы помогаем вдове с адвокатами. І цей факт вже говорить сам за себе. Попереду ще дуже багато цікавого, а тому підписуйтесь на мій канал, Facebook, Telegram, Twitter та Instagram. Діліться цим відео з друзями, тому що в наш час фейків та дезінформації дуже важливо доносити правду. Та нехай ті люди, які будуть за гроші намагатись нападати на інших людей або когось вбивати, знають, що на їх агресію українці можуть і будуть давати адекватну відповідь. Всі ми маємо право на життя і маємо право його захищати.